Кара, дружина мене зустрічає з відкритими обіймами. Це цілює. Бачите? У нас ще замок поламався. І ми як ці. Слухайте, є світло, це світло є. Не відкривають. Є! Проснулися! Проснулися! Я думаю, що. Добрий день! Тут каже, о, чоловік рідний прийшов, підпиньо привіз. Ви вже не розувайтеся. Ми так підемо. Можна так? Так, можна, ми ж не це. Сніжених стежках проступаю я в палаці, де зібралась дітвора новий рік знов зустрічати. Ого, я всім скажу, ого, я всіх вітаю, в хороводі закружу, пісню з вами заспіваю. Головатий випустив книжку. І я дуже думав, сподівався, а в його книжці... Нема про наш. Нема. Нема. Так. Нема. Дуже... Є от той будиночок, там, де, ну мається перший. Це перш. Частина взагалі, це був сад монастиря, отут пустирь. І воно дуже тривалий час ніким не обслуговувалося, і в 1908 році вже кам'яницю будували. Ну так, бо в 1902 році в мене є фотографія зі сторони Чорновола, маленька фотографія. А де вона є? Дом, я ж можу. Будинок, сьомий будинок видно, на місці нашого будинку стоїть така сама одноповерхова хата, як і третього будинку. Так. Це 1902 рік, а нашого будинку ще нема. Нема. Ну, і стоїть у цей перший будинок. О, є в мене така фотографія. Таке враження, якщо подивитися на фасад нашого будинку, він так би не добудований. От якщо ну, архітектор чи навіть художник дивиться, то видно от центральна частина, потім йде вправо частина, і так би мала бути ліва частина. Mm-hmm. Ні, ну якщо так. Логічно. І навіть зайти, якщо йдете по сходовій клітці, подивіться, бачите, отут двері є, а тут все місце зроблено так само, так би мало бути б двері. Подвір'я в нас було велике, навіть колись тримались там городи. Люди тримали, садили там. Дерева садили, вишні були, і городини якусь садили, і полісадники, квіти в подвір'ї. Подвір'я було дуже гарне і було дуже специфічне. Якщо вийти на вулицю, то ти в місті, а зайшовши в подвір'я, то ти міста не відчував. Перший раз, коли я прийшов в будинок, прийшов, мама була вже тут, дивилася, а мене привела мамина знайома. То мені от перші сходи, вона була дуже велика, мені казалось, така висока сходинка, зараз цієї сходинки вже нема. Маєш тобі. Це ж не можна знімати. Якщо пожежники це побачать. Пожежники це побачать, скажуть, що це ви зробили за склад тут, і що? І випишуть штраф. Так. Ну що, ну от тобі маєш, а? Думав, сховаюсь, ага, сховався. Дров багато,
Газ дороги. Дорогий. Ви бачите, як Дністер будує? Все ручну. А тепер техніка дозволяє швиденько. Ось так ми бачимо зал зі сцени. Якщо ви дивитесь на нас, то ви бачите цей, а ми бачимо вас. Ось так ми. Трошки посуньтеся. Плотніше, щоб все сіло. Надихнула. Ні. Все в дитинстві почалось. Я не знаю, може, ця, може вона була десь там, не цей, але так склалося, що мене привели сюди. Ну, щоб привели сюди. Я прослухався і мене лишили тут працювати. І от вже 27 років. Я... А пам'ятаєте ту першу сходинку в будинку? Я її пам'ятаю. А скажіть ваше враження, от ті стіни, сходинка, може вони там десь починали вашу акторську майстерність? Ні. Я про це ще нічого не думав. Я біг за мамою тоді, бо мама пішла наперед, а я був цей, а я був дуже маленький, я хотів мами. І тому біг до мами. А мама була на третьому поверсі. А сходинка була дуже велика для мене. Я ніяк не міг її переступити. От так. Тому, може, і тому я запам'ятав цю сходинку, може, тому вона і відклалася в моїй пам'яті. В всесвітньому масштабі, якщо сказати, то так, то переступивши цю сходинку, я вступив у доросле, ну, у життя на цьому світі. З дому я йду, тому що це моя робота, я мушу це ходити, це мій обов'язок. Я тут працюю, тут мені платять зарплату, тут мені дають гроші для мого существування. Хоч я тут, це мій обов'язок ходити на роботу по кодексу трудового колективу. Правда? А от звідси я вже йду. І тут я граю Вовчика, Ведмедика, Діда Мороза, і це всі маски на мені. Коли я вертаюся додому, я хочу вернутися додому, поспішаю вернутися додому, бо вертаючись додому, я знімаю всі ці маски, їх залишаю тут, і додому приходжу Володимиром. Простим, таким, як я є, батьком, чоловіком, людиною.